Сьогодні я ходила відносити спочатку в аптеку, а потім відносити куплене в аптеці мамі з двома дітками, яка лежить в лікарні. Шпуля, йогурт не тобі. Коротше, ну треба було, це, звісно, квест, треба було відстояти десь годину в черзі в аптеку. От, на щастя, все було, що треба в тій аптеці. Там ліки, прокладки, підгузники. А потім пішки в лікарню. І ну, в результаті всі були довольні. І мене ще й назвали героєм. Ну, що мені здається, перебільшено. Але все одно приємно. От. А по дорозі назад наше укриття. Я побачила, як безхатько рився в смітнику, а якийсь дядько з будинку через дорогу покликав його дати йому їсти. Шпуля, ти вже поужинала. Дай нам поужинати. Да. Сьогодні намагались зірвати телевежу в Києві і, здається, захопили. Що не факт, не знаю. Мені кажеться, ні. Ну, вони проникли всередину. Не знаю. Так там вроді ракета, ну, вроді снаряд попав. Ну, в смысле, це не диверсія. Хоча я не знаю, короче, не понимаю. Да. Даже на официальных каналах. Ну, вони не встигають постити актуальну інформацію. А може бути... Всю. Тому що переживають. Або спеціально не пустять всю інформацію. Ладно. Все.